Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Ну, сегодня, как обычно, я в газете «Кола», в издании «Кола». Это не просто газета, это интернет-издание. Надежда Труш сегодня со мной. Что? Добрый день. Добрый день, да. Как вы увидели неделю, Надюш? Ну, традиційно ми б хотіли окреслити ті найголовніші події, які були у Полтаві. І тиждень новиневий я почала із вівторка, коли приїхав у Полтаву Олег Березюк, народний депутат від «Самопомочі». Відділ я його. Він приїхав у Полтаву вперше, був на доволі таки скандальних об'єктах, де ведеться будівництво, відвідував школу, планував у лікарню, як наскільки я знаю, він не встиг у лікарню. Він був заглиблений в скандальні події міста. Але, як мені здалося, він трошки мало міг сказати по суті, власне, чого він приїхав у Полтаву, навіщо. А як ви вважаєте, зачем він приїхав? Взагалі він приїхав на запрошення своїх полтавських колег, які, так, «Самопомочі», які вирішили виносити полтавські трабли в всеукраїнську площину. А для того, щоб це зробити, вони, як я це називаю, підтягнули важку артилерію своїх колег зі столиці. Угу. І, наскільки я знаю, це не перший гість, якого вони планують привезти в Полтаву. Ну, власне, номер один – це був Олег Березюк, який відвідав скандальну забудову на Котляревського, а також він був в кадетському корпусі, зустрічався із хлопцями із CityLabo, висловив пропозицію, до речі, стосовно того, аби зробити, знову підняти питання кадетського корпусу, знайти інвестора. Хоча і сам Березюк зізнався, що це буде дуже важко, і я говорю, що це дуже важко, Полтава вже 5 років, навіть більше не може знайти інвестора для того, щоб хоча б законсервувати будівлю. Я вже не кажу про ремонт. А законсервують тільки разві що сам город, якщо знайдуть гроші такі. Це немалая сума гроші. Наскільки я знаю, він і не шукає особливо. Уже просто руки опустились, я подозріваю. Але ж ми пам'ятаємо про те, що обіцяв пан Головко, про те, що буде домовленість. Головко багато чого і мені лично обіцяв. Ну, мені він особисто нічого не обіцяв, і мені не потрібні його, власне, обіцянки. Коли він тільки прийшов, я був в самій першій п'ятерці на прийомі у нього, коли він тільки прийшов до влади, і він мені обіцяв дуже кровно знайти інвестора, а спонсора Свято-Ніколаївський храм, щоб привести в порядок, ну там все-таки дуже серйозні проблеми. Обіцяв, сльозно, ой! Ну, посидіть. А я дуже добре пам'ятаю прес-релізи, дуже добре пам'ятаю повідомлення у соціальній мережі. Ми знаємо, що пан Головко один із наймедійніших, скажімо так, облич, так, в соцмережах він дуже активно, в нього прес-служба дуже чудово працює. Він кілька разів, як мінімум, їздив у Київ, домовлявся із різними особистостями, вів перемовини з паном Живаго про те, аби якось посприяти тому, щоб хоча б якісь крихти дісталися кадетському корпусу, але, як кажуть, віз і нині там. І що більше, мене дуже жахає, лякає і розчаровує. 3 місяці тому ми почали писати про те, що навіть той мінімум, який би могла зробити міська влада або обласна в співпраці з міською, якщо ви вже бачили, думаю, що бачили, бо ми там всі кожного дня проходимо, немає паркану. І його немає все більше і більше. А сьогодні зранку... В февралі місяці його почали розтягувати. А сьогодні зранку, я дивлюся, там взагалі його практично немає, майже нічого. Там з того паркану можна собі, не знаю, десь на дачу кудись завести і зробити, що, мабуть, хтось і зробив. Імеємо, що імеємо. Я писала, от персонально я писала запити в міську раду, спілкувалася із комунальниками. Ну, немає, кажуть, сигналу, немає посилу, немає завдання чіткого для того, аби... По структурі чиновничій нету зверху... Приказу, указу. Хтось зверху не насварив пальчиком і не сказав, що давайте в рамках 2-місячника чистоти, чи скільки він нас там тримає. І зробимо це. Добре, що, от, знаю, Оксана Деркач з своєю партією, не своєю партією, а з однопартійцями, вони нещодавно там робили прибирання, вивезли звідти сміття, але ж знову таки, наскільки я розумію,
Оксана Деркач не має такого впливу, аби самостійно віддавати, мабуть, розпорядження. Ну, я не інтересувався, але я теж так думаю. Все-таки, якщо б від неї зависело, ну, хоча хто його знає. Хоча я думаю, що це така дрібничка, що одного дзвінка вистачило б. Ну, якщо б мені Оксана Деркач позвонила і сказала «надо», я пішов би. Я не скриваю. Ну, стосовно ще Олега Березюка, хотіла наголосити ще на тому, що, ну, це моя особиста думка, мені не зрозуміло, чого приїжджав пан Олег у Полтаву. Я в нього питала. Внятного ответа не нашлось. Ну, мені було незрозуміло, я не зрозуміла. Извините, немножко отвлечемся. Он приехал, да, все, вопросов нету, как бы это он Верховная Рада, депутат, все понятно. Депутат Верховной Рады по этому округу, он состоит, он есть лидер одной из партий, которая состоит... Глава фракции самопомощи Верховной Рады. Я говорю сейчас о Каплине. Почему Каплин, по вашему мнению, до сих пор не явился? Немає снігу. Ах, был, но мало. Все, понял, закрыли вопрос. Дальше что у нас? Ще дуже така тривожна подія сталася цього тижня у Полтаві. Закрили або викрили, скажімо так, реабілітаційний центр релігійної громади, яка нібито допомагала позбавитися людям наркозалежності, алкозалежності, а яку позицію озвучила поліція, що нібито там отримали понад 40 людей. І такі подібні акції, скажімо так, акції затримання відбулися ще в кількох містах України. Це сеть ціла, виходить, так? Так, це була одна релігійна організація, яка мала свої філії у різних містах України. Зареєстрована вона, якщо не помиляюся, в Запорізькій області, це за інформацією поліції. Ряд місцевих ЗМІ подали і назву цієї релігійної організації, але оскільки я за дотримання журналістських стандартів от в такому чистому вигляді, в якому вони мають бути, власне, я проти того, аби до суду подавати... Ну, по-своєму, ви праві, ну, дійсно. Але ж разом з тим я знаю, що це дуже великий резонанс, що це дуже важливо, що, можливо, якщо дійсно ця секта чи релігійна організація, так, вірніше, утримала людей проти їх волі, то, можливо, і варто було озвучувати цю назву. Так, але... Щоб привлечь увагу, щоб люди, відповідно, граждане могли реагувати. Так, так. Ну... Але і я, власне, довго думала про те, писати це в публікації чи не писати назву, тому що я ж не можу говорити офіційно, я не можу говорити, що це остаточно, це лише буде за рішенням суду ця інформація, так? Я вирішила написати про це в себе на сторінці в Фейсбуці, власне, що я зробила, і я це подала, я показала дві... Нехай вони не ідентичні, але дуже схожі фотографії місцевості, власне, території цього реабілітаційного центру. Одну фотографію подала прес-служба поліції, іншу я знайшла сама на сайті цього ж реабілітаційного центру. Вони дуже схожі. Ще були фотографії дуже схожі, кухня майже ідентична. Але ж знову стверджувати нічого ми не можемо. Ми чекаємо, поки завершиться слідство поліції, поки буде все остаточно вирішено, тоді, можливо, будемо говорити щось більше. Ще про що хотіла. Стало тепло, з настанням тепла вийшли і політичні партії на вулиці. На вулиці, да. Опозиційний блок вийшов у нас з наметами, навіть не з одним, а з двома, і прямо в одному місці. І наскільки я з ними спілкувалася, вони говорять, що міняють локацію кожного дня і працювати будуть на вулицях 2 місяці. Збирають підписи для того, аби зупинити, ну, дуже, скажімо так, дуже голосні цілі мають для того, щоб зупинити війну. Підняли, до речі, мовне питання знову за них там звучить. Збирають підписи за те, аби говорити і слухати рідною мовою. І це речення у них було написано російською мовою. Я так думаю, що вони за російську мову. У нас в Україні одна, державна мова українська.
Я не маю ничего проти російськомовних. Государственный язык должен быть один. Так. Украинский. Так. Все остальное меня не интересует, и этого вопроса для меня нету. Я говорю по-русски, Надя меня понимает. Меня это устраивает. Вас не устраивает? Меня это абсолютно влаштовує. Все, вопрос закрыт. И я не розумію, у нас українську мову не притісняють, як про це. Нету проблеми. Дуже про це говорять. Вона надумана насправді. Все. Давайте о чем-то другом. Так, была хода, кстати, вы не видели, не слышали? Звичайно, я про це ваше мнение. Але особисто я цього не бачила. Наскільки я знаю, поліції було більше, ніж неймовірне количество. От, і я думаю, що це сигнал до того, що поліція, враховуючи нещодавні події в Полтаві, очікує чогось. Я вам скажу честно, я разговаривал с полицейскими и могу вам сказать. Они пытались своим количественным составом показать, что не нужно делать плохих действий. Почему? Потому что 5 апреля этого года отчетливо показало минимум полиции и максимум все-таки манифестантов, и произошли очень много плохих вещей. До речі, ще хотіла додати, мітинги, протести, різного роду акції, все це, власне, добре, це потрібно, але я не розумію, чому проти Авакова мітингують у Полтаві. Яке він, власне, має відношення до Полтави? Ну, він не слідкує. Він не слідкує за подіями в Полтаві в такому ракурсі, що кожного дня, ну, хтось вийшов проти мене мітингувати чи не вийшов. Якщо це всеукраїнська акція, всеукраїнська хода, то чому б делегатам від Полтави, від Харкова, від інших міст не поїхати і зробити це в Києві? Тобто це було б масовіше і це було б мало більші результати. Но движение было, я вам скажу честно, в основном массовку создавали сами полицейские. Говорю, как есть. То есть самих манифестантов человек 40-50 еле насобиралось, а все остальное, масса вот эта. И когда хода была, так издали смотришь, очень много людей идет. Когда начинаешь присматриваться, полиция. Извините, я вас прерываю. Стосовно цих подій, ще хотіла згадати, на початку тижня затримали... ще одного фігуранта побоїща 5 квітня, але випустили під домашній арешт. Наскільки я знаю, поліція мала іншу думку стосовно цього, але суддя, власне... Прийняла таке рішення. Так, прийняла рішення відпустити під домашній арешт, і ми не знаємо, наскільки це зараз контролюється, не контролюється, де зараз ця людина, і, власне, чи понесе вона якесь покарання. На данный момент, Надя, вы не слышали того, кто ударил полицейского чем-то тяжелым по лицу? Вы не слышали? Нет. Какие там? Я-то бываю каждый день там в УВД, ну, буду тоже слышать. Я, до речі, слідкувала за фейсбуком пана Копи, якого, до речі, написали из лікарні, то він писав про те, що насправді в нього більше було поранень, лікарі нарахували, аніж це пройшло у ЗМІ і в повідомленнях лікарів з перших днів. Ми тоді говорили про скільки? Про 8? Що це таке? От, він написав про 13. Что самое жуткое, говорят, что людей-то поступало в областную больницу намного больше. Не поступало, а обращались. Саме с того випадку, с того, да. Саме того дня. Именно в тот вечер было вот так. Ми вже на початку розмови згадували про забудову на біля екс-кінотеатру Котляревського. Так. Ми знаємо, що ДАБІ оштрафувало забудовника на понад мільйон гривень. Тобто забудовник має сплатити ці кошти і припинити забудову. До вирішення ситуації щодо документів, чи взагалі припинити абсолютну забудову. Але забудовник цього не зробив. Більше того, навіть туди заводиться цемент, так, наскільки я знаю, і забудова продовжується. Сьогодні зранку я бачила там тихо, можливо, це тому, що травневі вихідні. Значит, смотрите, была ситуация такова. Говорю, как есть, кто не увидел мой репортаж в пятницу, я сообщаю. Я молчал. С утра случайно проезжал Василий Ковальчук. Он увидел, как выгружается порядка 4 кубов бетона. Все это выгружалось на земле на специальные короба. Он начал останавливать, вызывать полицию. Я, как обычно, в центре города, якобы гуляющий всегда, как говорится, рыскающий, ища информацию, вижу происходящее, вижу, что журналистов нету никого, соответственно, я включаю телефон, онлайн подхожу. В тот момент уже полиция была. Это было в районе 9 утра.
Потом через, подошел еще Петр Ворона, был со своим помощником, с двумя помощниками. Все вот, движение было. Я видел отчетливо. Василий Ковальчук звонил многим политическим, общественным деятелям, которые либо не поднимали трубку, либо еще что-то. Василий Ковальчук, я точно видел, звонил Мамаю, предупреждал, что вторая арка будет. Потом через время, где-то часа в 10, начало 11-го, вот это, ну, человек 10 собралось, все рассосались, то есть растворились, исчезли. Я понимаю. Понимаете, меня что задело? На днях было там мероприятие, в 6 часов вечера собирались, флеера дымоухи включали, поджигали, устраивали селфи, красивую картинку. Тут красивой картинки не было. Я вам скажу честно, в 12 часов я оттуда уходил. Там оставался, когда я ушел, один человек, Юрий Синяк, то есть депутат городского совета, от социал-демократической партии, говорим как есть. Я Юру знаю как небайдужего человека, который достаточно скромный, но он небайдужий. И реально там не проходили работы лишь потому, что был я и был Юра. Когда я ушел, Юра еще долго оставался, но этот бетон застывал уже, мы видели, понимали, что его уже вырабатывать невозможно. Юра через время тоже, по-видимому, ушел. Либо не ушел, я еще не созванивался с ним. Но, знаете, что самое жуткое? После обеда появился Матвейчук и сделал интервью, красивую картинку. Хотя утром ему звонили, его пытались позвать, человече добрый, роби что-нибудь. Это говорит о чем? О том, что еще где-то в январе или декабре, не помню, когда начиналась вся эта эпопея, я делал репортаж и говорил, люди, давайте все вместе что-то делать, останавливать, этого нельзя допускать. Всем было без разницы, а теперь разница появилась, красивая картинка. Я не можу осуджувати і говорити мнение про те, чому прийшов чи не прийшов Матвійчук. Я скажу інше. Стосовно згаданої щойно вами акції, яка відбулася о 18-й днями, я не розумію, чому подібні акції відбуваються о 18.00. Тобто, яка тоді була ситуація? Цілий день працівники там щось робили. Да. У 18-й вони... Надя, відповідаю, в 12 днів ні в бетон наверх тягали. Можна я докажу? Це правда. Вони у 18-й... завершили навіть раніше свою роботу, і вони пішли, вони порозходилися по домам, потім підійшли активісти. Ще один нюанс, який мене дуже тривожить. Ще буквально майже за тиждень до того, коли почали завозити бетон і так далі, тобто на вихідні, після того, як там побував інспектор Дабі, і як викликали поліцію, тими вихідними я робила звіти, я просто йшла мимо, я вирішила заглянути, а що там відбувається. Чи, власне, після того, як намагалася знайти власника, можливо, таки ж прокинулася совість у забудовника, і він хоча б зробив вигляд, що він нічого не робить, там, забудовує далі. Там працювали робітники. Це правда. Я зверталася до активістів, вони сказали, що будуть викликати поліцію. Я не відслідковувала, чесно, насправді, викликали чи не викликали поліцію, але ми маємо зараз, да, те, що маємо. Ребята, якщо ви активісти такі чесні, будьте до кінця чесними. Уже надоело на це смотреть. Галала і красиві картинки. Я не осуджую в жодному разі активістів. В Горсовєті вони мали можливість жити сутками. Що мішає в дежурному режимі по одному чоловіку підходити сюди раз в час? Все. Тим більше це центр. Ну, можливо, є якісь інші, можливо, є якісь цьому причини, але я сподіваюся, що забудова припиниться. Ще дуже кричущий факт, який стався от буквально учора увечері на Пилипа Орлика 15. Да. Сталася пожежа у старовинному столітньому будинку. 111 років здання, так, да. Так, його ще називають у нас у Полтаві будинок у псевдомавританському стилі. Да. І в нього дуже, мені подобається, дуже красива історія, збудований місцевим паном для своєї коханки. Ну, така собі романтична історія, могла бути туристичною родзинкою, так, ми ж як любимо різні хороші історії, але, на жаль, будинок занедбаний. І, на жаль, цей будинок має шанс перетворитися на попелище, на згарище. Ісчезнути з ліця Полтави, взагалі ісчезнути, і нічого. На його місці, от я майже 100% впевнена, з'явиться або торговельний центр, або спа-салон, устрився, або жилий дом якийсь. Або багатоповерхівка, ну, тобто історія втратиться.
Цю будівлю називають одним із найкрасивіших будиночків Полтави. Я з цим цілком згодна. Він дійсно дуже красивий, хоча занедбаний. Якщо вкласти в нього в кошти, якщо його відбудувати, це просто неймовірно. Ключова фраза, якщо вкласти в нього кошти, становиться вопрос, хто готов вложити в нього? Ніхто. Я, до речі, говорила, я спілкувалася сьогодні із власником цього будинку. Я бачив репортаж ваш. От, і, власне, конкретно він нічого не говорить, я чую по голосу, я знаю, що він, власне, в шоці від того, що відбувається. Він зараз займається різними нюансами, він зараз спілкується з правоохоронцями, тобто вирішує це питання, він пише заяву про те, що, власне, вбачає в цьому злочин. І наскільки мені відомо, там не дуже хороша історія, там якісь проблеми із територією, з земельною ділянкою. Ага, да. Що частично там застройщики вже наступили, да. Так. Ну, от така у нас неділя пройшла. Надюша, є ще щось сказати? Ми переводимо. Я перепрошую, але хотіла щоб сказати і про хороше. У Полтаві презентували збірку декларацій без спекуляцій. Це робили мої колеги із Кременчука. Це такий собі невеликий проєкт, але дуже потрібний, я вважаю, тому що ми маємо знати, яким коштом живуть ті, хто нами керує. У мене, знаєте, яка ідея родилась, Надюш? А не хочете ли віддільно посидіти і поговорити насчет декларації? У мене є теж кое-що сказати. Власне, я про це думала, тому що я зараз сказала про це лише слово, а потрібно говорити про декларації більше, і, як говорила одна із координаторок цього проєкту, який готував книжку, потрібно копати глибше, аніж насправді. Тобто ми подаємо у ЗМІ лише цифри, але за цими цифрами часто... Завжди щось є. Так, набагато цікавіше, аніж просто цифри. Давайте ми подумаємо з Надеждою, в якому форматі це все. У мене є що сказати. Уже зараз є що сказати. Я мовчу. Я думаю, що ми заберемо дуже багато часу, якщо почнемо говорити ще про це. Тому... Да. Ну, от така от неділя. Всім удачі, всім хороших вихідних. Завтра 1 мая. Ви чим будете займатися? А я буду ловити Капліна, який виведе людей на першотравневу демонстрацію. Ну що, пане Сергій, готовтесь. Надежда Труш вийшла на тропу охотника, і от ви можете попасться. Всім хорошого настроєння, всім удачі. Пока-пока.